У Криму відбулася 9-та всеукраїнська спартакіада інвалідів. Окрім всіх областей України, у змаганнях взяли участь збірні команди Молдови, Білорусі та Німеччини. Про перипетії цікавих поєдинків розповідають наші кореспонденти. Змагання людей, обділених долею, але сильних духом, жагою до самоутвердження і загостреним почуттям соціальної справедливості, без перебільшення можна назвати подвигом. Адже більшість з них на інвалідних колясках з нашою необлаштованістю транспортних засобів долали сотні, навіть тисячі кілометрів, щоб, як кажуть, себе показати і на других подивитись. Змагання з фігурної їзди на колясках, дартсу, городків, метання кілець, баскетболу і ще не зовсім відомої для загалу гри боча не залишали байдужими навіть визнаних майстрів спорту, яких організатори запросили в якості суддів. А присутніх на змаганнях гостей із близького і далекого зарубіжжя додала змаганням ще більшого шарму і спортивного азарту. І до честі українських спортсменів вони не спасували перед набагато краще екіпірованими і більш соціально захищеними закордонними гостями. Навіть наша івано-франківська команда, яка зайняла скромне 12-те місце, обійшла команди Білорусі, Молдови і Німеччини. А наші колясочники Анна Остапів та Віталій Палков з фігурної їзди в особистому заліку стали відповідно срібними та бронзовими призерами. А переможцями спартакіади стала дружня команда Буковини. На другому місці Хмельницька область, третя сходинка п'єдесталу дісталась полтавчанам. І все-таки найголовніша цінність таких масових заходів – не спортивні результати, а чисто людське спілкування інвалідів з дуже непростою долею, які мали можливість обмінятися своїми проблемами, знайти нових друзів і відчути себе людьми потрібними суспільству.